помічайте до вас небайдужих, помічайте заради Бога. Хто тихенько і вірно служить і взамін не просить нічого. Ви для них рядами густими сійте рясно на клумбах квіти. Люди вміють плакати з кимось, а ці вміють за вас радіти. Так, вони у словах не сильні, непомітні, неяскраві, та коли вас життя покривдить, вони будуть у курсі справи. Це вони принесуть вам гроші, коли ляжете у лікарню, і за руку спіймають, може, коли зробите щось негарне. Пробудіться посеред ночі, підійдіть до вікна кімнати, уявіть їхні добрі очі, пригадавши, як їх звати. Ви – планета в їхній орбіті. Ви – щасливчик у цю хвилину, якщо є у вашому світі хоч одна отака людина.